Валерія Гонтарєва подала у відставку з посади голови Нацбанку України. Про це вона сьогодні повідомила на прес-конференції і додала, що відповідну заяву направила на підпис президентові. Потім за звільнення має ще проголосувати Верховна Рада. Відбудеться це не раніше 10 травня, бо депутати працюватимуть із виборцями і відпочиватимуть на свята. Звичайно, якщо Верховна Рада проголосує за моє звільнення раніше цього часу, то я піду з цієї посади раніше. Вже від сьогодні готова доповісти на пленарному засіданні Верховної Ради про результати моєї діяльності на посади голови Національного банку. Наголошую, інших змін в складі правління найближчим часом не відбудеться. Так само не відбудеться і змін у політиці Центрального банку.